Кілька звернень до вищого керівництва, зміни до обласного бюджету, неплановий звіт голови обласної державної адміністрації, жваве обговорення міжконфесійних конфліктів та передвиборча агітація. Це коротко про п'яте скликання 52-ї сесії обласної ради. Сьогодні депутатський корпус востаннє зібрався у такому складі, завершивши свою шестирічну каденцію. На останню сесію депутати зібрались майже вчасно. Реєстраційне табло зафіксувало присутність 65 народних обранців. Перед початком пленарного засідання голова обласної ради відзначив подяками та грошовими преміями військовослужбовців, бійців добровольчих батальйонів, правоохоронців, а також ветеранів визвольних змагань. Як і 6 років тому, розпочинаючи свою каденцію, так і сьогодні завершують її спільною молитвою депутатського корпусу. Гідно, представники духовенства піднімають проблемне питання міжконфесійних конфліктів в області та ініціюють звернення до уряду. Підтримуючи ініціативу громадського руху «Українські святині українському народові», в черговий раз звертаємося до вас з вимогою повернути архітектурному комплексові Почаївська лавра статус державного заповідника. Обманом це було зроблено навпаки. Значить, цим самим буде скасовано постанову уряду, очолюваного на той час Віктором Януковичем, згідно з якою лавру передано на 49 років у безкоштовне користування представникам Української православної церкви Московського патріархату. Акцентував увагу депутатів на міжцерковних стосунках і голова обласної державної адміністрації. Представників фракції опозиційного блоку намагаються спекулювати цим питанням в контексті місцевих виборів. Далі Степан Барна перечислив усі свої здобутки на посаді голови. Це і реконструкція перинатального центру, і допомога бійцям АТО, і будівництво фортифікаційних споруд. Одночасно хочу зазначити, що сьогодні ми почали працювати в напрямку розвитку інфраструктури, відновлення об'єктів соціальної інфраструктури в Тернопільській області. Більше години депутати формували порядок денний. До 18 обов'язкових питань додатково включили понад 20 господарських. Окремо розглянули ініціативу свободівців про депутатське звернення до президента щодо запобігання політичним репресіям в Україні. Обговорення цього питання загальмувало роботу сесії на кілька годин. Щоб була припинена практика незаконних арештів, щоб була припинена практика незаконних судових рішень, щоб була припинена практика втручання органів державної влади і посадових осіб в всілякий процес. Сьогодні ще в жодній історії України, за новітній історії України, ще стільки патріотів не сидить в тюрмах, як зараз це відбувається. Більше сотні. Це, в першу чергу, це бійці добровольчих батальйонів, це націоналісти, це свободівці, в тому числі і народний депутат цього скликання Юрко Сиротюк, якого на суді цинічно, суддя єдине, що зміг запитати, а чому ви не пройшли 5-відсотковий бар'єр? На підтримку свободівського звернення голосів таки не вистачило, відтак депутати пішли на перерву. Опісля пленарне засідання більше нагадувало передвиборчу кампанію. Це є запис наради Степана Барни. Результат у двері ніхто не відкрив. Його треба викликати в адміністрацію. Барна Степан Степанович інструктує, як впливати на опозицію, як кого мобілізовувати, як кого називати агентами ФСБ, як відбілювати регіоналів, яким чином показати, що ті регіонали колишні, які зараз йдуть в блоці Петра Порошенка, як вони допомагають і люблять Україну і таке інше. Не виносити це на сесійну залу, де зараз всі, по-перше, нейтралізовані, не знають, як далі поступити, що далі робити. Леонід Олексійович, це перше питання. Друге питання. Шановні колеги, я ще раз наголошую, давайте повернемося до господарських питань і будемо їх вирішувати. Першим депутати прийняли звернення до уряду щодо повернення споруд Почаївської лаври до Кременецько-Почаївського заповідника. Також проголосили наступний рік роком козацької слави на честь Дмитра Вишневецького. І більшістю проголосували за обласну відзнаку «Почесний громадянин Тернопільської області». Не підтримали депутати призначення Бориса Репки на посаду директора обласного театру. Далі народні обранці таки перейшли до розгляду господарських питань, а на сам кінець внесли зміни до бюджету на поточний рік. Додаткові субвенції та дотації з державного бюджету на суму 115 мільйонів гривень депутати розподілили на виплату заробітних плат, погашення заборгованості за комунальні послуги та проведення місцевих виборів.